Нам неодноразово телефонували мешканці багатоповерхівки і просили допомогти. Волонтери намагалися знайти спільну мову з тими, хто, власне, потерпає від того, що у підвалі їх будинку знаходяться цуценята. Я просто хочу, щоб їх виловили. Вони без води сидять стільки днів, місяці, з мая місяця. Ключі в підвалу на першому етажі є, ну, щоб поставити воду, вони не будуть саласти, ви що, Боже упаси. Всі проти собак, всі. У нас ніхто не любить животних, абсолютно. Прикро, що у справі порятунку собачої малечі досі немає хеппі-енду. За останній місяць наша творча група звернулася до поліції і вже двічі об'єднувала зусилля Центру поводження з тваринами, поліцію та волонтерів. Трьох цуценят нам все ж таки пощастило врятувати. Обращалися в службу по отлову собак. С июня месяца. Маленькие скавульчат, ну, жизни не дают тем людям, которые на первом этаже. Просили, чтоб отловили, чтоб их вывезли в приют, не знаю, где их там. Ну, жалко собачат, жалко. Они дикие, не выходят, не идут, их выловить нельзя. Я не знаю. Я іменно написала на гарячу лінію, що допоможіть вже нам. Ми вже де я тільки не дзвонила, куди я вже тільки не обращалася. Нічого немає. Я вже подзвонила на гарячу лінію в Київ. У цьому підвалі 5 місяців тому народилися цуценята. Спроби врятувати їх від ув'язнення в підземеллі поки що марні. Цуценята ростуть дикими і не бачать сонячного світла. Трьом цуцикам ми все-таки врятували життя місяць тому. А ті, кому не пощастило потрапити до рук рятівників поліцейських, ховаються у нори, які вирили у підвалі. Волонтери ж крадькома кидають у маленькі вентиляційні отвори їжу. На благо, одна з труб протікає, і маленька калюжа є однією з можливостей втамувати спрагу собачатам. Я сама заходжу туди, і вони бігають, конячки, бігають туди-сюди, в яку сторону. І ростуть, звісно, їсти їм то кидають тихенько. Там такі сусіди обозлені, взагалі. Там не прийдеш, вони на тебе прямо би накинулися. Які ті люди, вони не думають послідстві, що їм може бути теж таке саме, як вони вбити, отравити і більше нічого. Позакривали дири, копором, везде. Ми відкрили тоді, коли приїхали, не пам'ятаю, який день. І навіть цей, вони кричали на нас, ругалися, для чого ви витягуєте ці кирпичі, все, хай буде закрите, хай там здихають, хай вмирають і все. Отаке поведіння їхніх всіх. Від того, як скоординувати дії рятівників, залежить успіх операції. Та, на жаль, від найменшого шороху собачата ховаються у нори і витягти їх звідти нереально. Якби не байдужість мешканців до проблеми безпритульних тварин, цього епізоду не було б. В одній з передач ми розповідали про подібну ситуацію. Тим цуценятам пощастило. Одна з жінок проживає у будинку і взяла на себе відповідальну місію соціалізації собачат, вигодувала їх разом з однодумцями і роздала у добрі руки. До останнього маю подбати про те, щоб вони всі були прилаштовані з позитивним результатом, з надією на те, що вони будуть добре жити. Люди готові на ваги поставити життя тварин на ваги із своїм мінімальним комфортом. Ну, я не знаю, чим вони думають, звісно, і чому вони вирішили, що вони заслуговують на більше місце під сонцем. Так хочеться, щоб тим, хто залишився у підвалі, вдалося вийти на волю і знайти добрі руки. Адже їх матір і ще 2 собаки, які мігрували на цій території, вже отруєно. Та волонтери пам'ятають, як виснажена вкрай собака випрошувала під магазином в людей хоч який шматочок і несла в зубах своїм дітлахам. Така материнська самопожертва. І такий фінал. Далі у наступній передачі про цю ситуацію.